Горовий Геннадій, місто Обухів. Життя складне і таке просте, і водночас жорстоке. То снігом душу замете в квітучу пору року, а то розілліться дощем в зимову стужу люту. І знову біль. Та де ж той щем, солодкий і розкутий? Небесний крик бузкових пав кресав з вогню намисто. Весняний день із кручі впав на берег кам'янистий. Життя складне і таке просте, і ні в кого спитати, коли ж добро те проросте, що сіє кожна мати.